7 ранку на годинниках. Це новини на Інтері. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. ОБСЄ отримали письмове підтвердження від бойовиків про відведення сил біля станиці Луганської. Напередодні ватажки так званих ЛДНР направили спостерігачам відповідного листа. Найближчим часом спостережна місія проведе верифікацію розведення військових і представить остаточний висновок. Наразі сапери груп розмінування перевіряють дорогу і прилеглу місцевість. Раніше у штабі ООС заявляли, що відведення сил на цій ділянці не послаблює оборонних можливостей українських армійців. Дотримання сторонами умови ОБСЄ відстежуватимуть кілька днів. Рішення про відведення сил біля станиці Луганської тристороння контактна група ухвалила ще у вересні 2016 року. Сьогодні стартують військові навчання «Сібріз-2019». Напередодні до Одеси прибули військово-транспортні літаки країн-членів НАТО. Вони доправили особовий склад, техніку та спорядження для проведення вишколу. Крім того, прибули кілька бойових кораблів американських військово-морських сил. Загалом у цьогорічних тренуваннях візьмуть участь судна ВМС США, України, Болгарії, Румунії, Туреччини та Грузії. Четверо звільнених українців, що перебували у заручниках бойовиків, уже вдома зі своїми родинами. Дмитро Великий та Максим Горяїнов повернулися на Дніпропетровщину, Яків Веремейчик – на Волинь. Едуард Міхеєв родом з Луганщини, тож поки що з двома доньками мешкає на Харківщині. Нагадаю, бранців звільнили минулої п'ятниці. Про це з представниками так званих ЛНР-ДНР домовився голова політради опозиційної платформи «За життя» Віктор Медведчук. Переговоры по поводу освобождения лиц как в Донецке, в Луганске продолжаются. Также продолжаются переговоры по освобождению наших граждан, которые отбывают наказание в Российской Федерации. Наше желание установить мир и прекратить боевые действия. И это интересы граждан Украины. Напоминаю, что таких больше 80% это первое. Вопросами освобождения я занимаюсь тоже с 2014 года. И я организовывал освобождение и обмены уже на сегодняшний день 489 человек, граждан Украины, которые вернулись домой, вернулись в семьи и вернулись к родным. Семеро постраждалих у Кривому Розі. Там сильним поривом вітром перекинуло батут із малечею. П'ятеро дітей впали на землю, їх накрило надувною конструкцією. Дітлахи дістали незначні забої. Серед потерпілих також дві жінки. Усіх доправили до місцевої лікарні. У Домбровському кар'єрі, що на Прикарпатті, активізувалися суви ґрунту. Берег почав обвалюватися після сильних дощів, що заливали регіон останні кілька тижнів. Чим це загрожує, дізнавалися мої колеги. Ще місяць тому тут можна було проїхати. Сьогодні замість берега – вирви. Сонце, ґрунт, ну а як же, там земля, вон там поїхала була дорога теж. Торічного року була поїхала, але вони то вирівнули. Домбровський кар'єр почав працювати півстоліття тому. Тут відбували калійні добрива відкритим способом. Та в 2001-му виробництво призупинили. Через брак коштів перестали згодом відкачувати воду із гірничих порожнин. Кар'єр став наповнюватися дощовими і ґрунтовими водами. Швидко, по 2-3 мільйони кубометрів щорічно. На поверхні мінералізація порядка 25 грамів на літр. Це десь у півтора рази більше, як морська вода. Суви на Домбровському кар'єрі стаються майже після кожного рясного дощу. Зараз площа водойми більше 50 гектарів. Та експерти попереджають, якщо не проводити жодних заходів, вона буде тільки збільшуватися. Та невдовзі може досягти 100 гектарів. Та найбільша небезпека, кажуть фахівці, це те, що ропа з кар'єра почала вимиватися назовні. У нас є засолення по периметру криниць і ареал засолення по останніх даних 13-14 року був більше 1000 гектарів навколо хвостосховища і кар'єра. І ареал засолення підземних вод рухається в напрямку Добровлянського водозабору. Це основний водозабір міста, який постачає місто питною водою. Жителі довколишніх міст та сіл вже потерпають через засолення води. То така вода йде звичайно біла, так як кайніт або гіпс такий. Я не носила її, була у цей на аналіз. То там у скільки то разів перевищує, ну як, наприклад, щось город поліє, що білий. Нельзя було поливати зразу вже уничтожаєш зелень.
Вона настільки була солена, зробили скважину, ми ні разу не поливали. Лише торік Львівський інститут «Гірхімпром» на кошти міськради нарешті розробив проект реконструкції. Фахівці пропонують кар'єр перетворити на відпочинкову зону. Ми не згоджуємося з цим варіантом. Тут вони оптимістично так настроєні, що це буде курортна рекреаційна зона. Кар'єр не буде нікому загрожувати, але солені води глибинних шарів кар'єру контактують із водоносним горизонтом. Водночас експерти кажуть, засолення криниць і водойм не зупиниться, тому пропонують як альтернативу запустити тут нове виробництво, відбирати з нижніх шарів концентровані розсоли і переробляти їх на технічну сіль та низку хімічних сполук для сільського господарства, які Україна сьогодні закуповує за кордоном. Залишилось тільки знайти інвестора. Жан Дучак, знову Автонас, телеканал Інтер, Івано-Франківська область. Лідери країн ЄС не змогли узгодити кандидатуру нового голови Єврокомісії. Очільник Європейської ради Дональд Туск перервав саміт у Брюсселі, бо лідери країн ЄС не змогли дійти згоди. Найвірогідніший кандидат – перший віце-президент Єврокомісії, лівоцентрист з Нідерландів Франц Тіммерманс не влаштовує не усіх. Проти виступили країни Східної Європи. Засідання Європейської ради відновиться після завершення двосторонніх переговорів Туска з представниками країн ЄС. Схоже на те, що це будуть непрості консультації, м'яко кажучи. Дуже важливо уникнути внутрішнього конфлікту між Радою та парламентом. Тому на перемовини знадобиться час. Семеро осіб загинули, понад сотню поранені внаслідок розгону демонстрантів у столиці Судану – Хартумі. Вогонь по мирних жителях та правоохоронцях відкрили невідомі снайпери. На вулиці міста мітингарі вийшли з вимогою до військових сформувати цивільний уряд та передати йому владу. Нагадаю, 12 квітня внаслідок військового перевороту від влади усунули президента Судану Омара Аль-Башира. Зараз він у в'язниці, а функцію уряду взяла на себе військова рада. Однак організатори акції протесту, спрямованих проти президента, не прийняли нову владу і закликали до подальшого опору. У Європі вже 8 людей загинули від аномальної спеки. Найбільше жертв у Франції. Тут померли 4 людини, ще по 2 смертей в Італії та Іспанії. Цими днями середній показник температури у Європі йде на рекорд – 45 градусів за Цельсієм. Як рятуються європейці – дивіться в нашому наступному матеріалі. Чи вище підіймаються позначки на термометрах у Берліні, то більше людей рятуються від спеки у водоймах та фонтанах. На міських пляжах цими вихідними ніде було яблуку впасти. Охолоджуються містяни також морозивом та прохолодною водою. Дуже спекотно у місті, тому ми добряче намастилися сонцезахисним кремом, одягли капелюхи та рятуємося від сонця, п'ючи воду. Їмо переважно фрукти. Інша їжа в таку спеку для організму надважка. Гаряча хвиля накрила всю Західну Європу. Приміром, на півдні Франції через рекордну спеку скасували навчання. Влада ухвалила рішення закрити в регіоні майже 4 тисячі освітніх закладів. Я та міністр охорони здоров'я закликаємо всіх бути якомога обережнішими. Ми вжили заходів, щоб захистити найвразливіші верстви населення. Але з огляду на високі температури, кожен має пильнувати і прислухатися до порад фахівців та до свого здорового глузду. Найліпша ситуація в Іспанії. У п'ятницю в деяких частинах країни зафіксували новий температурний рекорд для червня – 43 градуси. У Каталонії спалахнула одна з наймасштабніших за 2 десятиліття лісових пожеж. Вогонь охопив 60 гектарів землі в муніципалітеті Тарахона. Полум'я дісталося ферм, загинули вівці та коні. Поліція перекрила дороги та евакуювала із зони лиха близько 30 сімей. Від нищівної спеки Європа потерпає останній тиждень. За даними метеорологів, причина – циркуляція субтропічних повітряних мас над Атлантичним океаном та антициклон, який накрив регіон від Ісландії до Росії. Людей закликають без нагальної потреби не виходити на вулицю, особливо в період найактивнішого сонця, та пити більше води. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. 51 нагороду виборола Україна в цьогорічних європейських іграх у Мінську. Це чверть від усієї кількості розіграних медалей. У загальному заліку наші спортсмени посіли 3-тє місце, поступивши з Білорусі та Росії. Загалом на рахунку українців 16 золотих, 17 срібних і 18 бронзових нагород. Європейські ігри 2019 завершилися напередодні. Участь у них взяли майже 4 тисячі спортсменів з півсотні країн.
І це всі новини на цю годину. Більше дивіться вже о 8:00.